Путін зараз знаходиться в дуже такій трубі, дуже вузькій. Йому можна йти або вперед, або назад. Назад він не піде, ну, бо не піде. Тому ми можемо дискутувати скільки завгодно про те, чи подіють мінські домовленості чи ні, але якщо в нас є одна сторона домовленості, тобто пан Путін, і в нас є ця оця тонка труба, або вперед, або назад, він буде йти вперед. І треба, ну, це розуміти, що в нас буде продовжуватися війна. Я думаю, так, що вважаю. Всі це розуміють. Ну, я сподіваюся, що ми все ж таки, ми можемо голосувати, ми можемо показувати для Заходу нашу миролюбність. Ми, тобто, треба все ж таки, якщо ми кажемо про те, щоб казати правду, що це все танці в Мінській домовленості, це і наше голосування завтра, розумієте, по ним, це танці для наших західних партнерів. Треба фокусуватися на армії, треба фокусуватися на тому, що все ж таки ми домоглися поставки летальної зброї або з реформи армії, ну цього не буде. Так. І де йти і готувати оборону. Бо розумієте, усі розвідані кажуть про те, що буде ще якась попитка. Була на Балканах така приказка у цих у бойовиків: «A village a day keeps NATO away». Тобто, якщо брати по одній деревні в день, то ніякі там НАТО, це не буде попадати у «Нью-Йорк Таймс», це не буде попадати на CNN, але буде продовжуватися ця ползуча окупація. Ну, це і ми бачимо, що вона після попередніх мінських домовленостей. Тому це все ж таки, ну, не треба вводити оману у людей, казати, що в нас є таке вирішення швидке. Ні, немає, війна буде продовжуватись, поки не ослабле критично путінський режим.